Міською владою затверджується перелік об'єктів всіх форм власності на створення доступності у 2017 році. Кожен може додати бажаний об'єкт, заклад чи установу для створення безперешкодного доступу маломобільних груп населення. Про це у соціальній мережі повідомляє Олексій Долгіх, позаштатний радник міського голови з питань вирішення проблем осіб із особливими потребами. В цьому списку вже є 80 закладів. Це об'єкти соціальної інфраструктури Миколаєва, державні управління та установи, заклади освіти та культури, банки, аптеки, магазини, підприємства та готелі. Значна частина списку – це заклади головної вулиці міста Соборної. Олексій закликає не бути байдужими до городян з особливими потребами, адже у місті достатньо перешкод, які важко долати людям не лише з інвалідними, а й навіть із звичайними дитячими візками. Додати власні пропозиції для створення безперешкодного доступу до соціальних об'єктів можна у стрічці новин групи «Особливі діти Миколаївщини» в соціальній мережі Facebook. Миколаїв може бути містом без перешкод. Ганна Бадіна, телевізійні новини Миколаївщини.